Офіцера Чопського прикордонного загону силовики затримали на хабарі у 1200 євро. Кошти військовослужбовець вимагав за сприяння у переміщенні через державний кордон контрабандних цигарок. Затримання проведено на місті Ужгороді, неподалік залізнодорожнього вокзалу. Це вже була друга частина. Загалом сума хабара складала 1800 євро. Військовослужбовця затримано, йому вже повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, це мова йде про вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. Чоловіку загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Триває слідство.